Жодного натяку на будь-які угоди. На Світлодарській дузі рвуться міни і вибухають снаряди від гармат бойових машин піхоти. Сьогодні одна така ворожа БМП 20 хвилин поспіль атакувала позиції українських військових. Таке відбувається нині на передовій мало не щодня, і найінтенсивніші атаки точаться темною порою. Утім, на власні очі пересвідчилась знімальна група Руслана Ярмолюка. Вкриті кіптєвою від буржуйки, у мозолях від кирки і у порохових газах від зброї. Це руки солдата. І такі руки тут на передовій в усіх бійців. Вкопуватися дуже тяжко, і щоб все зливається, дуже тяжко замітити, наприклад, новий, якщо опорник якийсь виріс. Хлопчина на позивний Тернопіль у армії з 2012-го пройшов усю війну. Тепер із своїми побратимами стоїть у степах на Світлодарській дузі. Маю надію, що ми колись та йде назад, вернемося туди. Вон Дебальцево був тут в 15-му році, зараз тут. Ну, я б не проти туди назад вернутися, подивитися, що там робиться. На війні немає правил і етикету честі. Принаймні з того боку добре чути вночі, як гуде двигун бронетехніки, а потім лунають постріли. Беха виїдь. Це копейка? Ну ти що не чув, що ви виїжджала беха? Ну я чув, що гудіть. Ну і от і без ПГ летить. Сьогодні по наших хлопцях бойовики гатять з БМП, а напередодні були міни і був поранений боєць. Тепер ще з'явився стрілець, що цілить по нашим бійничкам з протитанкової рушниці. Прицільно б'ють, особливо 12-7 там за горбаном. То я кажу, в бойницю попадають, часто буває. По всій ділянці почастішили обстріли, все частіше в небі з'являються ворожі дрони. У полях диверсійні групи намагаються підійти поближче до наших укріплень. Якщо там у тилу здається, що війна нібито пішла на спад, то тут так не думають. Надо комусь тут або захищати цю Україну. Всі думають, війна закінчилась. Ні, війна не закінчилась. Ось ці малюки мирно сплять в якихось кількох кілометрах від фронту, завдячуючи солдатам. Сьогодні у садок військові привезли іграшки, книги і фарби. Для дітей ми створюємо маленьке свято для них. Ми робимо це для того, щоб вони розуміли, що військовослужбовець – це не злий дядько зі зброєю в руках. Це людина, від якої віє тепло. Над ящиками схилились голівки дітей. Кожен видивляється, що собі візьме. Тут. Малюки хапають по кілька іграшок, беруть до схочу. Хто що захоче. Вони не спіють так, вони весь час кажуть, то знову бахкають, ну вони вже звикли до цього, хоча б, як сказати, до цього звикнути не можна. Але ну, ми стараємося відволікти від цього. Малечу намагається відволікти від війни, але і добре чути з полів. Цей садок пережив багато, і діти, яких вже можна називати дітьми війни, добре розуміють ціну людського добра. Дитячий садочок у Луганському був розбитий у 15-му році під час Дебальцевської операції прямим влучанням ворожого снаряду. Зараз він працює, його відновили, і там виховується 35 дітей. А всього в якихось 3-4 кілометрах звідси у полях вже триває війна. І там наші хлопці тримають оборону, захищаючи своїми спинами цих дітей. Руслан Ярмолюк, Михайло Потята, Олександр Лобок, Спецкор, 2+2.